Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. У вас, Дмитро Олегович, аналітичний розум, як у сищика. Звідки ви знали, що мене треба шукати на ринку? Не дарма ви в внутрішніх військах великий начальник. Мертві, кажете. Ну і жарт. Наче ж не 1 квітня. Схоже, що я жартую. Ну от, Дмитро Олегович, вийхав матч. Заходь. Не знав про вас таке. Ну так що, ми прийшли чи ні? Іди за мною. От артист. Може він піддати? Ідіот! Він труп! Ти що, кров не бачиш? Ох, ти ж йо! Ви чого мені раніше не сказали? Вересень 1982 року. У дачному кооперативі поблизу Дніпропетровська знайшли труп. На шиї багато рваних ран. Тіло відразу впізнали. Валентина Семеновича Айдарова, так би мовити, знав кожен собака. Він обіймав високу посаду на південному машинобудівному заводі. Обирався депутатом Дніпропетровської ради. Дачники називали Айдарова всесильним. Завдяки його старанності у кооперативі оперативно вирішили питання електро- і водопостачання, каналізації, автобусного сполучення. У голові не вкладалося, що Айдарова хтось міг убити. Тутешні мешканці поспішили звинуватити в усьому агресивного пса на прізвисько Нерон. Так це що? Собака загриз Айдарова? Та що не ясно, ти на морду глянь, не собака, а вовк. Лявся в крові. О, бач, не дарма кажуть, у собаки хазяїна морди схожі. Продовжуйте, чого затихли? Своркін Дмитро? Олегович, полковник внутрішніх військ. Хочу одразу сказати, що Дмитро Олегович не ховався. Він сам мене знайшов і повідомив, що сталася така біда. Дмитро Олегович, а коли ви знайшли труп Айдарова біля своєї ділянки? Вранці. Прокинувся о 6:30. Вийшов на двір, почав шукати Нерона. Ну і от. Дмитро Суворкін знайшов труп не відразу. Спершу він побачив свого пса. Морда собаки була у крові. Чоловік пішов по кривавому сліду. Перестрибнув через паркан і наткнувся на тіло свого сусіда. Бачу, сусід лежить. Прив'язав Нерона і пішов до дільничного. У вас були конфлікти з сусідом? З Айдаровим конфліктувати собі дорожче. Як це розуміти? Михайло Миколайович, підійдете? Я ще не закінчив. Думаю, вам цікаво буде на це подивитися. Очі з нього не спускати. Вибачте. Це була не собака. Що? Я кажу, це була не собака.
Експерти, які працювали на місці вбивства, зробили висновок, що пес покусав жертву вже після смерті. Хоча це не типова поведінка для домашнього собаки. На тілі Валентина Айдарова знайшли множинні глибокі проколи тонким гострим предметом. Саме ці рани стали смертельними. У кущах біля будинку загиблого знайшли знаряддя вбивства – закривавлену велосипедну спицю з заточеним гострим кінцем. Цікаво, що протилежний кінець спиці був обмотаний носовою хустинкою. Вбивця це зробив, щоб не поранитися. Після того, як сищики знайшли заточену велосипедну спицю, на місце прибула слідчий прокуратури Анастасія Лепетун. Носовичок порваний. Нападник міг поранитись. Звіриш? Що ви збираєтесь звіряти? Може, перейдемо до роботи? Під нігтями у жертви є кров. На носовичку я підозрюю... Дві групи – вбитого і вбивці. Ясно. А вас не дивує, що собака покусав сусіда? Мав би знати запах. Тиша – це не те, що я сподівалась почути. Ну, а що, є якісь ідеї? На дворі немає машини Айдарова, жигулів. Сусід каже, що вчора вони ще були. Вкрали? Може, і так. Але виїжджав він із двору неакуратно. Це як? Давайте я розкажу. Зверніть увагу на клумбу. Криміналіст звернув увагу на клумбу. По ній нещодавно проїхала машина. Також, за слідами шин, було очевидно, що нескладний розворот зробили не з першої спроби. Можливо, той, хто виїжджав, робив це вперше. Дільничний є? Дільничний є? Степа! Підійдеш? Та куди я дінуся? У слідчого я до тебе питання. У мене все. Чекаємо на санітарі. Так, слухаю вас. Скажіть, у дачному кооперативі колись були крадіжки або викрадання автомобілів? Ні. Да тут нема кому це робити. Найближче селище Кіровське. Але тамтешні покидьки давним-давно всі сидять. Припустимо. Ну, а щодо дачників? Та ні. Тут така публіка, ого-го. Вони навіть у ночі не закриваються. Можете мені повірити. Вони замість городів клумби поробили. Квіти вирощують. Ви коли-небудь таке бачили? У часи дефіциту отримати дачу з присадибною ділянкою було великим щастям. Городяни, яким це вдалося, негайно починали вирощувати овочі, фрукти, ягоди. Робити на зиму консервації і інші припаси. Представляєте, зараз у сургутян вже більше 20 тисяч дачних участків. Думаєте, клімат змінився? Ні, звісно. Змінилось відношення людей до цієї землі. Свой-то огурец в 10 раз вкуснее и дешевле привезенного. А тут тебе и витаминно-продовольственная программа решается. Да и проблема досуга тоже. Сделать болото огородом – задача не из легких. Не зря сургутяне любят поговорку. Можна жити, якщо руки приложити. Хоча в основному це були представники робочого класу. Водночас радянське керівництво і люди творчих професій вважали за краще на дачі відпочивати. Грали в карти, бадмінтон, читали книги, відпочивали біля ставків, там же й рибалили. Частенько на цих дачах і не пахло городом з його чорноземом і бур'янами. Максимум – фруктовими садами. Головною власністю була не земля, а будинки. Їхні розміри вражали. Іноді це були двоповерхові будинки з великою прилеглою територією. Якщо говорити про так звані елітні дачі, то кількість кімнат там досягала 7 і більше. Це стосувалося людей сімейних. Неодруженим давали апартаменти з 4-5 кімнат. Анастасія Сергіївна, що робити з сусідом вбитого?
Ну, по-перше, дізнатися його групу в крові. Якщо вона співпаде з тією, що під нігтями вбитого, або з тією, що на знарядді вбивства, повернемося до цієї розмови. Поки що все. Ви всередині були? Угу. Є щось цікаве? Кімнат багато. Щось іще? Можете згадати там своє минуле. Капітан! Ну, показуйте. Показуйте, що знайшли. В тому то й справа? Нічого. Все чисто, я б навіть сказав, стерильно. Що? Жіночі речі. Ну, а що вас так дивує? Айдаров одружений був, дочка є. Ось, сімейне фото. Родина то є. Але вони тут не бувають. Ці речі вчора прали, вони ще в Ологі. Питання тільки, чиї вони? Ну, не дружини, це точно. А чому родина Айдарова тут не була? Я не знаю. Дружина директор музичної школи, може, багато працює. А дочка? Дочка, наскільки я знаю, в санаторії. В Криму все літо просиділи. Ну, вже вересень. Якщо не дружина, значить дочки. Та ні. Так категорично? Ви мене вже вибачте, але я Сашку, дочку Айдарових, дуже добре знаю. Вона ще школярка. Це не її лівчик. А тут? Ясно. Треба їхати в місто. Сьогодні субота. Сподіваюся, що дружина Айдарова не на роботі. Я зрозумів. Їдемо в місто. А що з машиною робити? Давати орієнтування на «Жигулі». Ну, там ми подивимося. Раптом «Жигулі» під вікнами стоять. У дачному кооперативі «Перлина» Дніпропетровської області полковник внутрішніх військ Дмитро Суворкін виявив мертвим свого сусіда. На шиї загиблого були множинні рвані рани. Усе виглядало так, наче чоловіка загриз сусідський собака на прізвисько Нерон. Однак після ретельнішого огляду слідство встановило, що Айдаро помер внаслідок численних ран, завданих велосипедною спицею. Виявилося, що з подвір'я Айдарова зник його автомобіль, а в будинку лежали щойно випрані вологі жіночі речі. Дільничний дачного селища Степан Білоус розповів, Айдаров проживав на дачі сам. Його дружина не приїжджала до селища, а дочка поїхала на відпочинок до Криму. Сищикам належало з'ясувати, чиї це речі і чи причетна ця жінка до вбивства Айдарова. Ну що, ніякої машини під вікнами немає. Подивіться на вікно. Яке з них? Другий поверх, ліворуч. Розбите скло, бачите? Ну, а нам яке діло? У Айдарових 7 квартира. Це їхнє вікно. Заходьте. Сідайте, будь ласка. Сідайте. Слухаю вас. Наталя Степанівна, а ви вдома сама? Так. А дочка у Феодосії завтра повернеться, а чоловік на дачі. То, може, ви скажете вже нарешті, чому ви тут? Наталя Степанівна, вашого чоловіка вбили сьогодні вночі? Що? Це сталося у дворі вашої дачі. Ми з'ясовуємо обставини. Прийміть наші співчуття. Ми можемо продовжувати? Ви були вчора на дачі? Я... Ні. У мене почався навчальний рік, мені нема коли.
Туди автобуси ходять, але не часто і незручно. Ну, а машина? У вас же є машина. Це не для мене. Я 3 музичних інструменти освоїла, а машину, на жаль, ні. Тоді питання буде непростим. Якщо ваша дочка у Феодосії, а вас там не було, як ви думаєте, чия нижня білизна була в будинку? Я не розумію питання. Жіноча. Жіноча білизна. Наталя Степанівна, я запитаю відверто. У вашого чоловіка була коханка? Та ви не розумієте. Ви не повинні розуміти. Валентин Семенович, він високоморальна людина, порядна. Стільки років на такому підприємстві працює, як ви собі уявляєте, щоб він когось на дачу привіз? А тоді поясніть, звідки в будинку вологий жіночий бюстгальтер? А що це зі склом? Воно розбите. А це вчора ввечері. Якісь хулігани. Воно кинули, втекли. Оперуповноважений Григорян звернув увагу. У куточку лежав совок. У ньому розбите скло, камінь, ізоляційна стрічка і зіжмаканий аркуш паперу. А каміння прилетіло явно з привітом. Хтось підчепив записку. Щоб ти здох. Погроза однозначно чоловіку. А чому ви не прибрали? А я зібрала на швидкоруч, хотіла потім. А довго не могла заснути, тільки під ранок, і це ж ви мене і розбудили. Скажіть, у вашого чоловіка були вороги? Ні. З ним всі дружити хотіли. Погляньте тільки. Самі грамоти та подяки. Я не розумію, кому це було потрібно. Сідайте. Що там з машиною Айдарова? Оголосили у розшук. А от Черниш попрацював дуже добре. У мене в руках результати розтину. Як і припускали, велосипедною спицею було пошкоджено життєво необхідні органи. Собака перегриз горло вже після того, як труп пролежав у дворі приблизно 5-6 годин. Орієнтовний час смерті десь у півночі, плюс-мінус година. А скільки груп крові на знарядді вбивства? 2 – жертва і вбивця. Яка група крові у жертви? 2. А вбивці? 1, як і під нігтями у Айдарова. Отже, ми з'ясували групу крові убивці. Щось це замало. Чого мало? Ми виключили 2 можливих підозрюваних. Я підняв медичну карту дружини Айдарова. Вона, як і у чоловіка, 2 група. І ніякого відношення до вбивства немає і сусіда Айдарова. Хазяїн собаки, у нього 3. Ось тобі результат. Ну, все ж таки, якось мало. А ще треба з'ясувати, від кого прилетіли послання у вікно. Ну, це якась випадковість. Усіх, кого я опитав, кажуть про Айдарова, що він був золотою людиною. Знаємо ми таких золотих людин. З жіночою білизною на дачі. Все ж таки, щось ми опускаємо. Є ще дещо. Що? Знайомі в мене велосипедисти. Ну, от я і вирішив поцікавитись. Якою ж спицею закололи жертву? І? Якою? Звичайною.
Це велосипедна спиця, якою жертві завдали смертельні рани. Експерт встановив, що вона від шосейного велосипеда «Старт-шосе Москва-80». Модель розробили для професійних велогонщиків, спеціально до Московської олімпіади. Цікаво, що збірна СРСР на цих велосипедах так і не виступила. Після Олімпіади 80 обмежена партія моделей розійшлася по секціях Союзу. Сищики згадали, що на стіні у будинку жертви бачили подяки від велоклубу. Виявилося, що Айдаров у молодості захоплювався велогонками. Мав юнацький розряд. А коли став великим начальником, взяв під крило міський велоклуб. Наступного дня сищики вирушили до велоклубу. Хотіли зрозуміти, скільки велосипедів «Москва-80» було у секції. Скажіть, а скільки у вас у клубі велосипедів «Спортшосе Москва-80»? 5 штук. Товариш Айдаров нам допоміг їх дістати. А що? А де вони зберігаються? Ну, 4 у хлопців, а один у Айдарова. Казав, що на дачі буде їздити, але я не впевнений, що він хоч раз у сідло сідав. Велосипед на дачі був? Ні. А скажіть, а спиці на ці моделі легко дістати? Нелегко. Я казав про це Айдарову. Але він хотів показати, що він все може дістати. Казав, ми ракети робимо і спиці випиляти зможемо. А як би мені, нам подивитись на ці велосипеди? Ввечері буде тренування, приходьте. А, до речі, а вон один стоїть. Тренер сказав, що найкращий спортсмен секції Михайло Вольченко отримав повістку в армію. Тому сьогодні вранці хлопець здав екіпірування і велосипед. А ви оглянули там усі спиці на місці? Ні, не було часу. Я б глянув на велосипед, але всі наче показилися. Метушаться, керівництво вимагає якомога більше людей зібрати на похорон, щоб всі стояли, плакали, казали зворушливі слова. Це щось новеньке. Ви про що? Ну, усі про Айдарова говорять, як правило, з придухом, а ви якось без особливої поваги. Я поважаю Айдарова. І за це імпортне екіпірування, і за базу хорошу, але... Що? Ну, ви жінка, ви зрозумієте. Дві хазяйки на кухні – це як? В спорті так само. Керувати повинен один. Айдара пхав свого носа, я навіть звільнятися вже хотів. Це він? Так. А пхав свого носа – це як? А це так. Казав, яких хлопців брати на змагання, а яких не брати. Так, ну, потримай. До однієї зі спиць була прикріплена записка. Вона була написана на згорнутому аркуші паперу. Таким самим почерком, як і послання, що прилетіло разом з каменем у квартиру Айдарових. Вам це знайомо? «Щоб ти здох» було написано таким самим почерком. Розкажіть нам більше про цього хлопця. Чим це ви йому не догодили? Айдаров не любив Мішу. Так це він не хотів його бачити на змаганнях? Так. І я слабину дав. Керівництво натиснуло. Казали, тобі важливіше Айдаров чи якийсь там Міша. І чим цей хлопець не догодив всесильному Айдарову? Не знаю. Міша так не зізнався. Я припрошую, а 31-ша квартира у цьому під'їзді? Так, я з 31-ю, а що? Михайло Вольченко, спортсмен. Ваш син? Так, а ви хто? Міліція? Міша! Мам, я тут, зараз допоможу з сумками. Не треба, я вже допоміг. Тут до тебе з міліції. Міліція? Угу. І прокуратура. А чого це? Щоб ти здох і слабак ти тренер. Це ти написав? Ну, я і що? Як і чому ви стали особистим ворогом Айдарова, Міша? А це вже не ваше діло. Айдаров, він несправедливо ставився до сина. Мам, ну що ти їм пояснюєш? Не треба. Він знімав Мішу зі змагань. Це таке. Дрібниці. А от я максимально заінтригована. А де ви були в ніч з п'ятниці на суботу? Ну, вдома. Ну, точніше, близько 10-ї вечора я кинув їм у вікна каміння. І пішов додому. Через півгодини вже був. Мама підтвердить. А яка у вас група крові? Перша. Міша, під нігтями вбитого Айдарова знайшли кров. Він чепився з вбивцею перед смертю. Вбивцею з першою групою крові. Марина Аркадіївна! Була відчинена. Хто це? Це Сашенька. Ми з нею займаємося. Сашенька, давай перенесемо.
Зачекаю в залі, будь ласка. А оце вже як хочете. Кімната буде вільна. Вашого сина ми забираємо. Вам зателефонують. А що сталося? Міша Вольченко пройшов медичний огляд. На його тілі не знайшли садин. Ні від нігтів, ні від спиці. Цікаво, що Міша й досі не зізнався, чому у нього були напружені стосунки з Валентином Айдаровим. Прорив у розслідуванні стався наступного дня, коли за містом знайшли автомобіль жертви. Жигулі Айдарова стояли у посадці за 100 метрів від дороги. В машині сліди від взуття. Розмір невеликий. Або жіночий, або дитячий. Цікаво, що це означає. Бак перевіряв? Так, він порожній. Водій кинув машину, тому що бензин закінчився. Стасія Сергіївна? Що це? Щоденник. Фірмовий. З Південмашу. Отже, належав Айдарову. Я подивлюсь. Пальчики є? Повно. Які хочеш. І звичайні, і криваві. Отже, машину водив той, хто вбив. Це вже непогано. Ну що там? Заповнений дуже. Щоденник загиблого був детально розписаний. Виробничі справи, задачі, пов'язані з його депутатською діяльністю. На цьому фоні виділявся запис, зроблений у липні. Що за запис? Раїса Заварихіна, цифра 5 і пляшка шампанського, коробка цукерок. Проб'єш, хто така Заварихіна і чому вона під цифрою 5? Можна було ще подивитися? Ні, це не її прізвище. Це шифр? Ні, все простіше. У Дніпродзержинську є вулиця Заварихіна, 5. Це номер будинку. Тобто Айдаров возив якісь Раїсі шампанські цукерки у Дніпродзержинськ за адресою вулиця Заварихіна, 5. Угу. Ну що, треба перевірити. Поїхали. Я це заберу. Добре. Мені все ж здається, що ідея з Дніпродзержинськом не найкраща. Навряд чи сюди можна їздити на побачення. Чого ти мовчиш? Тихо, дивись. Лєн, ти взагалі-то не маєш права! Це моя дитина також! Пропусти, пізно! Да стійте, ну ми ж поженимося. Да мої батьки тебе б'ють і мене заодно, якщо дізнаються. Я все вирішила. Не йди за мною. Лєн, да подумай ти! Ну аборт, це ж серйозно! Аборт? Цікаво. І що тут робив всесильний Айдаров? Та ходімо вже. Дитинко, ну ти йдеш. Я аборти на відстані не роблю. Слухай, красуня, або йди, або вже не приходь зовсім. У мене черга розписана. Я раджу не йти. А ви хто? Ну куди йдете? Слідчий Лепетун. Обласна прокуратура. Слухаю вас. Цікаве крісло. Ну, тут все ясно. Що ясно? Ясно, чим ви тут займаєтесь. За руку спіймали. Ні. Ця дівчинка – сестра моєї шкільної подруги. Просто прийшла на огляд. Послухайте, Раїсо, чи як вас там? Ми тут не для того, щоб водити вас на чисту воду. Ну, а для чого тоді? Що вас пов'язує з цим чоловіком? Не знаю такого. Ви хоч би придивилися. А нащо мені? Ви рано заспокоїлись, Раїсо. Ми можемо легко довести, чим ви тут займаєтесь.
Якщо не з цією дівчиною, так з іншими вашими клієнтками. Самі казали, у вас сьогодні черга. Ну то що? Я хочу почути, що тут робив Айдаров. Добре. Вільно. Він дівчинку проводив на аборт. І? А що і? Пізно було вже робити. 14-й тиждень. Він тут і рвав, і кричав. А нічого. Змирився. Що означає «змирився»? Я вдруге це не повторю. Кажіть вже. Він просив, як настане строк, прийняти пологи. В цьому сараї? Послухайте, я не збираюся вас повчати, це як з гуски вода. Як звали дівчинку? А я звідки знаю? Описати можете її? А на що описувати? Вона була на вашому знімку. Яка з них? Жінка показала на дочку Валентина Айдарова Сашу. Оперативники надіслали запит до Феодосії, де зі слів Наталі Айдарової перебувала дівчина. Згідно з відповіддю, такої відпочивальниці не було в жодному санаторії чи пансіонаті. Тільки після цього сищики повірили акушерці з Дніпродзержинська. Судячи з усього, Валентин Айдаров на дачі приховував не коханку, а свою вагітну 15-річну дочку. А скло ще не замінили. Дивись, як же ми не зрозуміли. Не впізнали. Вашого сина ми забираємо. Діло. А що сталося? Це ж вона приходила до матері Міші. Хто? Саша, ми ж бачили фото родини Айдарова. Ну, бачила, але знімку 2 роки. І там вона ще зовсім дівчина, зараз же вагітна жінка. Тому дільничний сказав нам. Що? Що це не її бюстгальтер. Забули? Це ж ви, чоловіки, на таке звертаєте увагу. Ні, ну, якщо є на що звернути увагу, то чого би ні. Я готова усьому зізнатись. Це я вбила чоловіка. Не гарячкуйте, Наталя. Ми знаємо, що це не ви. З першого дня. У тебе ж перша група крові. Розберемося. Збирайся, поїхали. Куди? В прокуратуру. Я її саму не відпущу. А ви поїдете з нами? Допит неповнолітніх тільки в присутності дорослих людей. Навіть якщо дитина сама скоро стане мамою. Вставай, вставай. У дачному кооперативі «Перлина» Дніпропетровської області полковник внутрішніх військ Дмитро Суворкін виявив мертвим свого сусіда. На шиї загиблого були множинні рвані рани. Усе виглядало так, наче чоловіка загриз сусідський собака на прізвисько Нерон. Однак після ретельнішого огляду слідство встановило, що Айдаров помер внаслідок численних ран, завданих велосипедною спицею. Один з кінців спиці, знаряддя вбивства, був обмотаний носовою хустинкою. На ній сліди крові 2 груп – убитого та убивці. Виявилося, що з подвір'я Айдарова зник його автомобіль, а в будинку лежали щойно випрані вологі жіночі речі. З'ясувалося, що за кілька місяців до трагедії Айдару разом зі своєю 15-річною дочкою Олександрою їздив до Дніпродзержинська. Дівчинка була вагітна, тож він домовився з акушеркою про переривання вагітності. Однак, оглянувши дівчинку, жінка відмовилася робити аборт, зіславшись на великий термін. Сищики припустили, що увесь цей час Айдаров переховував свою вагітну дочку на дачі. Вони вирішили, що це вона вбила Айдарова. Олександру затримали. Вставай, вставай.
Перед допитом оперативник дав слідчому висновки експертів. Під час медичного огляду на тілі дівчинки знайшли садна в ділянці зап'ястка та на шиї. На кермі у вкраденого автомобіля криваві відбитки її пальців. Чудово. Ось з лабораторії аналіз крові дівчини. Яка група? Саша, а у нас є усі докази того, що ти убила батька. Давайте без сліз. Так, пробачте. Ну і кому прийшла в голову ідея тримати вагітну дівчинку на дачі? В тому-то і справа, що не на дачі. Батько тримав мене у сараї, прикутою. І тільки вночі, коли засинали сусіди, водив мене подихати. Ви про це знали? Я не могла йому перечити. Він мене звинувачував у вагітності Саші. Тобто? Це як? Мені Міша подобався. Міша? Велосипедист? Так. Я записалась на велосекцію. Батько одразу все розкусив. І сказав тренеру, що я більше не прийду. Що було далі? Саша попросила мене записати її на піаніно до моєї колеги. Я здивувалась, але з радістю віддала її у руки мами Міші. Як виявилося, Саша ходила туди не тільки грати на піаніно. Валік і тут все зрозумів раніше за мене. Він... А от і рибка припливла. Ну, давайте. Що? Що сталося? Що таке? Він дуже сварився, кричав. Я не хочу згадувати. Десь знайшов адресу підпільної акушерки і відвіз Сашу до неї. Ми знаємо. Акушер сказала, що був надто пізній термін. Так. І тоді він вирішив заховати її на дачі. Але для чого? Можете пояснити? Він хотів, щоб Саша народила, а дитину... Дитину ми на мене записали. За його планом, ми обидві повинні були поїхати на деякий час звідси. То чого ж ви чекали? Чекали... Чекали, поки Мішу в армію заберуть. Щоб він їм усіх планів не поламав. Щоб мене не знайшов. Це правда? Правда. Батько мені сам усе сказав. Щовечора Айдаро вивозив дочку в ліс. Там вони прогулювалися, дихали свіжим повітрям. Навіть коли було вже зовсім темно, Айдаро змушував Сашу лізти в багажник. Він боявся, що дівчинку можуть побачити сусіди. Скоро все скінчиться. Що? Закінчиться? Твого Мішу заберуть в армію. А ти разом з мамою сядеш у поїзд і спокійно поїдеш до її родичів. Як армія? Але ж Міша... Міша вступив до інституту. А ти забула, хто твій батько? Звернуся в військкомат. Може, заберуть цього кобиля в Афганістан. Розумніше. Звісно, якщо вернеться живим. Ну от, я зрозуміла, що можу більше не побачити Мішу. А батько? Батько просто перегнув палицю. А звідки у вас спиця від велосипеда? Велосипед стояв у сараї. Я непомітно зняла спицю і цілу ніч її точила.
Точили і чекали, поки він відчинить двері і повезе мене на прогулянку. Молодець. Сьогодні не брикаєшся? Правильно все зрозуміла. Будеш батька слухатись, все в житті складеться. Пішли. Стій. Все чисто, пішли. От клятий собака. Чого ти гавкаєш, гад? Зараз. Не пам'ятаю, як сіла у машину. Отямилась тільки, як бензин став закінчуватися. А коли ти встигла навчитися водити? Це чоловік. Він Сашку навчив. Не тому, що він такий хороший. Просто у школі я хотіла ходити на водіння. Батько сказав, що там надто багато хлопчиків. І сам навчив. А як би збиралися усе це оформити? Тобто дитину Сашки на мене? Угу. Чоловік сказав, що він це вирішить. У нього все виходило. Оце так детектив. Провину Саші Айдарової у смерті батька було доведено. Її судили за умисне вбивство. Згідно з 94-ю статтею Кримінального кодексу, дівчина повинна була отримати від 7 років. Але суд врахував вагітність і неповноліття підсудної, Айдаровій дали 5 років позбавлення волі. Дитину вона народила вже в колонії.